Добрий ранок. Брати та сестри, в цей день хочу поділитися з вами, як важливо бути у смирінні перед Богом. Я поблагословив Всевишнього, того, хто живе навіки. Я хвалив і прославив, бо його влада – вічна влада, і його царство – з роду в рід. І всі, що живуть на землі, за ніщо вважаються. І він чинить за своєю волею в небесній силі та в поселеннях землі. І немає нікого, хто чинитиме опір його руці та скаже йому, що ти зробив. Ці слова Навуходоносор сказав після 7 років, проведених у страшній хворобі. Сучасні вчені розпізнали в симптомах, що описано форму психозу, названо лікантропією. Це психосоматичний стан людини, якій здається, що вона перетворилася на тварину. Важка стадія захворювання являє собою наслідування поведінки хворого звіра. Людина пересувається на карачках або, як птиця, махає руками, намагаючись злетіти. І Навуходоносор був дуже успішним правителем, завоювавши багато країн, приєднавши їх до Вавилонської імперії. Він побудував висячі сади Семіраміди, відтворив Вавилонську вежу. І дані Богом можливості і таланти він оцінював як свою велич. Будучи попередженим Господом у вісні та пророком Даниїлом, який розтлумачив, про що було його сновидіння, та що треба робити, щоб змиритися, цар не звернув уваги на попередження Боже і продовжував протягом 12 місяців хвалитися своїми перемогами і за що накликав на себе хворобу. І тільки через 7 років він одужав та, звісно, все зрозумів. Тож тепер Навуходоносор, хвалю, величаю, прославляю царя неба, бо всі його діла правдиві, а його стежки – суд. І всіх тих, що ходить у гордості, він може покорити. Друзі, ми не завжди контролюємо своє життя, і гордість може принести нам лише біль і біду. Тож, давайте не будемо забувати слухати Бога і будемо пам'ятати, що його воля завжди добра, приємна і досконала. Амінь.